Так, щодо до цього приладу чи прибору, чи штукенці, штукенці краще. Це отака от штука, називається DGN31MS. Активна луп-антенна. Це така от штука, тут дві батарейки. 3А. Це настройка, тюнінг. Вкл-викл. Це до рамки цепляється. Ось сама рамка. Так, що має рамка? Рамка така треугольна. Ну, не треугольна, а як квадрат, тільки ромбічна рамка. Так, тут є у нас короткі хвилі і середні хвилі, перемикач такий маленький. Так. Це от обичний тут роз'єм 3,5. Це от такий от міні, не міні, а звичайний джек на 3,5. От. Він. Це з колонки, бо там в наборі такий він довгий. Там ціла бухта така, бо там і для, ну, просто як антенна йде, як перехідник. Цей от вмикається приймач в антенну роз'єм. Ну і все. Це настройка. Так, буде схема. Я покажу схему от цього приладу. Схема. Така от ерундовина. Звісно, воно допомагає, але воно ж ще й, воно ж не може, де там завада, де там що, розібратися, воно підсилює все. Якщо є всілякі завади, то і завади будуть теж підсилюватися. От така от штука. Цей Неген. Він у мене йшов нагрузку для приймача, я його не купляв. Нагрузку для ДГ знайшов. Нормальна така тема.